Шановні колеги, я коротко проінформую тут присутніх членів ініціативної групи і вас стосовно того стану речей, які є зараз на нинішній день з ремонтом дороги Долина Велика Туря. Буквально вчора туди на місці на дорогу виїжджали проєктанти. Там є якісь гроші на проєктування. Вони попрацювали вчора і з тої інформації, яка є, було загарантовано цього року ремонту дороги приблизно 4,5 км. На жаль, немає зараз представника ДП дороги Прикарпаття, але вчора з тієї інформації посадових осіб підприємства відповідна така гарантія була. Так, звичайно, там говориться про співфінансування з боку міської ради, з боку органу місцевого самоврядування. У нас в програмі ремонту закладені, якщо я не помиляю, 4 мільйони, відповідно, якусь частину свого, напевно, за рішенням депутатів можна буде дати як співфінансування. Якщо буде сума з ДП дороги, Прикарпаття з області, більше, я думаю, що разом з вами, шановні колеги, депутати, ми будемо винаходити до можливості масового бюджету, фінансувати якісь видатки на співфінансування. Там мінімально, наскільки я знаю, просить майже 10%. Тобто все буде залежати від тої суми, яку готові виділити з області, які готові виділити наша частина співфінансування буде. Те, що треба ремонтувати цю дорогу, нікого не йде. Запитань. Те, що вона одна з найгірших в громаді. Ну, вже багато-багато років, що до створення громади було такою, це також самих ресурсів громади однозначно недостатньо для ремонту цієї дороги. Тому ми готові долучатися, як тільки будуть гроші до області. Є запевнення, ми однозначно будемо долучатися до цього. Це коротенько. Якщо хтось хоче з ініціативної групи так сказати, що тут, будь ласка, мікрофон є, пані Тетяна Медведчук, депутат районної ради. Доброго дня всім. Нам вода пообіцяли 45 мільйонів приблизно на цю дорогу і просять співфінансування від міської ради. Тому ми звертаємося до вас, до голови і до депутатів. Прийміть рішення і дайте нам якесь співфінансування, ну приблизно 4 мільйони. Якщо Іван Ярославович каже 10%, то 4 мільйони. Тоді, якщо у нас все буде рішення від вас, ми можемо вимагати і більшу протяжність дороги на ремонт. Також наш депутат з обласної ради пообіцяв віднайти кошти на цю дорогу. Якщо буде знову співфінансування, тоді ми вас дуже-дуже просимо допомогти нам. Передати. Ну, ви передавайте, ви є депутати, ви думайте, але на даний час 4 кілометри дороги будуть ремонтувати. У квітні мають бути ще надходження з бюджету, з Києва. Ну, та не знаю, чи буде, чи не буде, нам обіцяли, бо ми спілкуємося майже кожних 3 дні з ОДА. Тому Тарас Сливчук може підтвердити, він також в нашій ініціативній групі. Тому ми вас дуже просимо, якщо ви не будете нам допомагати, люди змушені будуть перекривати в'їзд до сміттєзвалища, блокувати також дорогу Стрийма Малега. Дякую. Дякую. Ще раз скажу, кошти у нас є закладені. Ясно, що як завжди недостатньо, шкоди можливості будуть тільки очікуємо рішення, то і сум виконані побіпати.